вот мы, значит, уже отъехали с того города, такой часик, и мы уже в городе Висмар. И мы сейчас идем к морю. Да, мы приехали из Шверина, того города. Тот город называется Шверин. А, да-да. Да, а тепер ми приїхали в Вісмар. Это Мекленбургська затока Балтійського моря. О, я вперше в житті побачу Балтику. А, хоча, в принципі, Стокгольм – це ж теж Балтійське море, да? Так що Балтику я вже бачу. Да. Необычно очень. Да, да, да. Лена, как тебе вот Висмар, такая шхунка маленькая? Угу. Кафешка стилізована під кораблик. А оце цікава якась будівля. Ну, це, мабуть, навіть не знаю, що це воно таке. А, глянь, кафе прямо на кораблях. На таких. Глянь, вони покачуються на воді. Обалдеть. Риба. Продають рибку. Класно. Шикарна задумка. Балтика. Ну що, як вам? Це якісь спортові спорудження, мабуть, були. Ні, тому що посмотрів вперед, ось. А там далі, там балкон. А, ну, ну да, я, мабуть, думаю, що це якісь готелі. Просто корабель, це риболовецька шхуна, виходить. Да, Сіл? Ну, це риболовецька шхуна. От подивись. Це ж не військовий корабель, не пасажирський, не якийсь там торгівельний. Це от сама звичайна
Риболовецька шхуна. Віссемара. Лена, покажи свой максимум. Я хочу видеть максимум. Не, ну добре. И це все. Все, ты же видишь, я потом еще прыгаю.